Власне, хочемо поговорити про цей інцидент з ракетою. Теоретично нам було зрозуміло, як це буде подано, всю цю історію, які версії вони будуть розглядати. Але як вам видається, наскільки, направду, це може бути певною провокацією і такою рукою Москви, яка, власне, могла зорганізувати всю цю історію? Коли щиро, ми чекаємо від Москви більш серйозної, більш жорсткої провокації. На узровне, как бы так, у Беларуси уже тыдень, дзён 10, находится не 160 вагнеровцев. Вот, коли щиро, мы чекаем от них больше жесткой провокации, что они сделают на территории Беларуси, перепранувшись в украинскую форму, саправды, чи забьют кого з мясцового насельництва в какой-нибудь невеликой вёсочцы. Самое главное, как они потом покинули за собой шеврончик, висруть, визитку Яроша. Так что вот то, что отбылось, но оно не кладется абсолютно в речище, потому что нема вот, на вот, сярод белорусских войсковых, нема никакого, скажем так, узбуджения на эту тему. Все разумеют, что это такой техничный момент. Это сам от военком Брестской области, той конкретно заявил, что мы разумеем, что это прикладно, как у Польши, что выпадковая ракета прилетела, тому так никаких, но у белорусов это не викликало такої реакції, що треба на святую війну подиматися. Чи можна розраховувати на справедливе розслідування цього інциденту? І чи можуть теоретично бути задіяні і українські фахівці для того, щоб розставити всі крапки над «і», щоб Росія ніяким чином не змогла, додати свого? Глядіть, це саме. Як би там не було, посол України знаходиться у Мінську, Кізім. Тобто, я так розумію, його вже викликали, йому вже була пред'явлена нота. Да. Так що, да, є сподівання, що все ж таки разом з українським боком вони оперативно розберуться, навіть як не підключати так званих союзників, фактично окупантів Білорусі, для цієї теми. Самі білоруси, от шарагові білоруси, вони, глядячи на усі ці відеозаписи, на ці знімки, вони не вірять, вони кажуть, навіть немає ні воронки від вибуху, нічого, от лежить ніякий ковалок чагості і все. Тобто народ не сприйняв. Тим більше народ не вірить, що білоруська повітряна оборона могла збити цю ракету. Всі лічать, але навіть коли підкинули, то це не про що. Пане Сергію, зараз